Ви дивитесь програму «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії політтехнолог Олександр Курбан та кандидат політичних наук Ігор Петренко. Вітаю. Протягом цієї години говоримо про таке. 75 років визволення від фашистських загарбників відзначають в Україні. Разумков піде з посади голови партії «Слуга народу». Спалах дифтерії. Лікарі закликають до вакцинації. Сьогодні в Україні відзначають 75-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Президент Володимир Зеленський разом із спікером парламенту Дмитро Разумковим взяли участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих у цій боротьбі. Поклали квіти до могили невідомого солдата у столичному парку Вічної Слави. Голова парламенту сьогодні також привітав колег із 75-ю річницею визволення від фашистських загарбників. Під час брифінгу по завершенню засідання Погоджувальної ради Дмитро Разумков розповів про плани на цей пленарний тиждень. Зокрема, розглянути бюджет у другому читанні та провести годину запитань до уряду. У четвер, ймовірно, розглядатимуть державний бюджет у другому читанні. Також під час брифінгу Дмитро Разумков анонсував з'їзд партії «Слуга народу». Він має відбутися 9 або 10 листопада. Під час заходу, зокрема, мають обрати нового голову політсили. Прокоментував спікер і проходження поліграфу своїми соратниками. Також заявив, готовий і сам у разі необхідності до такої процедури. Далі – робота з антикорупційними органами. Я вважаю, що будь-якими шляхами, якими можна боротися з корупцією, треба боротися. А щодо публічності цього процесу, я думаю, що все ж таки, ну, можливо, він занадто публічний, це моя особиста позиція. Щодо наслідків, всі колеги, які проходили поліграф, вони казали, що це в першу чергу політичні наслідки, а окремо з цим будуть працювати антикорупційні органи, вони про це теж сказали, виказали свою позицію. І я сподіваюся, що ми побачимо результати їх діяльності найближчим часом. Ми почули позицію. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от вся ця затія з поліграфом, наскільки це себе виправдовує і взагалі? Чи, можливо, це як піар-хід, який змушує пересічного громадянина України, скажімо так, відвернутися від більш важливих питань, які зараз потребують України? Ну, ви знаєте, в давньому Римі казали, якщо не знаєш, що це таке, подумай, кому це вигідно. Давайте просто логічно подумаємо, для чого робити такий захід, який фактично не юридичних, ані яких інших наслідків не будемо мати. Давайте пригадаємо, нещодавно, буквально на тому тижні, було, і перед цим на тижні, було оголошено результати соціологічних досліджень двох компаній – КМІС і рейтинг. І всі вони показали 66% політичної сили «Слуга народу» і рейтингу президента. Порівняно з попередніми показниками 70-73, це дуже серйозний занепад. Тому, от, на моє глибоке переконання, це один із цих елементів підняття рейтингу, повернення, так мовити, довіру електорати шляхом демонстрації боротьби з корупцією. Дійсно, боротьба з корупцією таким чином не ведеться. Дійсно, можна якось підготувати матеріали для роботи антикорупційних структур, але це не той крок, який дійсно допоможе подолати нам корупцію. Тобто, все ж таки, це більш гра на публіку, як це кажуть. Ну, я як політтехнолог саме так бачу ці речі. Бо саме юридичних наслідків якихось подальших для дій відповідних структур, ну, поки що активності ми не бачимо. І поки що, так би мовити, серйозних заяв з цього приводу жодна структура, представник жодної структури, от, які мають займатися такими речами, не зробив. Зрозуміло. Будь ласка, Ігор Петренко, як ви вважаєте, наскільки це потрібно зараз наразі суспільству? Ну, я думаю, що сам по собі поліграф не є настільки там такою технологією, а це якраз реакція, відповідь на ті речі, які відбувалися. Так? Є певні такі криза в середині «Слуги народу». Ми
недоразумовий. Я, зокрема, говорив, думаю, багато колег підтверджували, що вона насправді дуже різношерстна. Там є групи протистояння, і якраз протистояння цих груп, вони вилилися в те, що в публічну сферу вилилася інформація щодо корупційного певного скандалу. І вже необхідно було реагувати. І для того, щоб дати можливість депутатам зі «Слуги народу» показати, що вони не є корупціонерами, хоча б для широкого відповідного загалу, хоча дійсно це може встановити лише правоохоронні органи, це Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна процедура, це їх безпосередня підслідність, вирішили от погратися, зробити публічне, хайпанути і продемонструвати, що дивіться, ми начебто чесні. Хоча, знову ж таки, питання до того, що поліграф не є науковим методом, абсолютно він не дає 100% гарантії, це лише один із елементів, який може застосовуватися в процесі розслідування, але, знову ж таки, те, що суди не особливо спираються на дані відповідного поліграфу. І таким чином намагаються також замінити це нормальне розслідування відповідними органами, тим, що от, начебто, поліграф вже сказав, і всі повинні забути про цей відповідний скандал і думати, типу, що вже питання вирішено. Справді ні, тут дійсно необхідне розслідування, тому що лише правоохоронні органи мають необхідні засоби вести там різні слідчі дії, негласні слідчі дії, в тому числі застосовувати відповідно там допит і так далі. А сам по собі поліграф немає. І тут же далі буде цікаво дивитися, як буде розгортатися ситуація. Сьогодні у них о 6:30, здається, буде засідання фракції, де очевидно також буде питання цих от різних стоять підніматися, ну, окрім там інших депутатів, які теж встигли вже відзначитися, там один цукровий, а інші вже там з поїздкою до Російської Федерації. Але очевидно, що теж питання протистояння групи Коломойського і, відповідно, інших там представників також будуть обговорювати. Ми зараз продовжимо розмову про дії уряду. Наскільки плідно працює нова рада, обговоримо з нашими гостями. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, що стосується звіту, так би мовити, години до уряду, яке ваше особисте питання ви би задали уряду? Знаєте, зараз на часі дуже актуальне питання пов'язане з бюджетом. В бюджеті дуже багато проблемних позицій, проблемних точок, по яких хотілося б дізнатися. Це перш за все соціальні видатки, зарплатні викладачам, вчителям в школах, викладачам в вузах, бо там намічаються дуже серйозні проблеми. Це фінансування армії, бо є певні моменти в цьому плані. Скажімо так, дуже багато запитань до того, як буде наповнюватися бюджет, бо от днями президент підписав закон про відміну заборони приватизації деяких стратегічних підприємств. Це дуже, скажімо так, от важливий момент, бо дуже багато підприємств, яких можуть підняти інвестори, вони не працюють, бо держава не самий ефективний керівник. Але з іншого боку, не всі стратегічні підприємства можна видавати, тому тут можна, потрібно дуже уважно подивитися. Бо скільки я пам'ятаю, коли я там мав відношення або там спостерігав за процесом формування державного бюджету, завжди значна частина прибуткової долі цього бюджету покладалася на приватизацію. І ніколи приватизація не була виконана жодного року. Я не пам'ятаю, щоб вона 100% була виконана. І тому дуже багато провалів в цьому плані. Тобто, перше за все, я би задав питання саме по бюджету. І потім це питання роботи Верховної Ради, ефективності роботи Верховної Ради, по що, які там, як там буде відбуватися далі справа з тим же самим з реформою судової системи, з реформою прокуратур і антикорупційної структури. Що там взагалі відбувається з системою електронного декларування, бо воно так питання так зависло і конкретики ми досі не побачили. В принципі, перелік питань до уряду може бути дуже великий. Просто головне зараз вистроїти пріоритети, а першим пріоритетом це, звичайно, є бюджет. Цей бюджет, ну дивіться, нам зараз відомо в першому читанні той законопроект бюджету, який був прийнятий. Ми бачимо, що дохідна його частина дуже невелика, так, видатків більше. Більш того, ми зараз бачимо, що бюджет, наприклад, охорони здоров'я та освіти разом менш ніж на національну безпеку та армію виділяється в цьому бюджеті. Більш того, навіть кажуть, що
що стосується бюджету освіти, то там не закладені гроші на зарплатню вчителям, наскільки це відповідає діяльності, на підвищення. Так, так. І нам відомо, що 29 жовтня навіть планується страйк, в якому вигляді це зараз буде, ми всі разом побачимо. Але ж скажіть, будь ласка, ну от таке, якщо зараз у нас в бюджеті сукупності, наприклад, що стосується охорони здоров'я і освіти, виділяється менш, ніж на національну безпеку та армію. Ну, як ваша думка, наскільки це справедливо? Ви знаєте, скажімо так, бюджет потрібно розподіляти по потребах, по реальних потребах. Одна із самих великих потреб сьогодні на теперішній момент в Україні – це державна безпека і захист наших кордонів, цілісності України і таке інше. Тому ми тут не можемо ніяк не можемо зменшити, навпаки, потрібно збільшувати. Ні, так збільшили навіть на 30%, наскільки, збільшили, порівняння з іншими роками. Збільшили, та не в той бік, який потрібно було. Знаєте, якщо вони збільшили на Раду нацбезпеки і оборони, яке теж є частиною системи національної безпеки тобто і таке інше. Тобто на тих, хто сидів в кабінетах. Да. Знаєте, з одного боку, дуже великий хайп навколо цього було, що Зеленський під себе це підгребає. Дай Боже, щоб він це потім видавав от, по частинах в якості якихось подарунків для військових частин у вигляді зброї і таке інше. Бо інакше пояснити, для чого на 28 мільярдів більше Раді національної безпеки і оборони цього року виділено, буде виділено, це дуже дивно. Чому б ці гроші не спрямувати? Ну, тим більше, що зараз сам пан Зеленський разом з цією країною ми йдемо до миру, скажімо так. Так? Тобто ми все ж таки активна фаза, будемо сподіватися, вона вже закінчилася. І насправді, якщо ми йдемо нам до миру, то я згоден з вами, що все одно. Але ж ну, треба дійсно якось людям з'ясувати, для чого це виділяються такі гроші. І гроші чималі. Ну, зрозуміло. Ну, для цього просто треба відкрити бюджет, подивитися бюджети безпосередньо силових структур, все це порівняти, подивитися, які в них плани, програми. Тобто, потрібно просто сісти і почати читати. От знаєте, в чому наша біда порівняно нашого населення, порівняно з західним? В тому, що ми довіряємо владі, ми довіряємо уряду. Ми маємо перевіряти, ми маємо навчитися читати бюджет, ми маємо навчитися читати бюджет держави, регіональні бюджети і таке інше. Це ті справи, в яких ми можемо брати непересічні громадяни безпосередньо участь. Бо люди можуть вносити свої пропозиції від громадських організацій, від персоналів і таке інше. Зокрема, в нових законодавчих ініціативах, зокрема нової влади, це розширюються ці функції. Тому маємо проявляти більше активності і задавати питання. От скажімо, якщо стосується Міністерства охорони здоров'я, наскільки я знаю, там взагалі немає, не передбачено цього року на орфанні захворювання. Це такі рідкісні захворювання, на які завжди виділялися гроші. Їх там невеличка кількість, там кілька тисяч хворих на всю країну, але це дуже специфічне захворювання, які вимагають грошей. На них взагалі нічого не виділено. Звідки ці гроші брати і таке інше. Потім ну, питання... Треба подивитися, чи на онкохворих скільки. Онкохворих, вакцинація і таке інше. Тобто, просто давайте ми навчимося читати бюджет і співставляти, що на що йде і де дійсно, які гроші потрібно застосовувати. Дякую вам. Давайте ми запитаємо пана Ігоря, скажімо так, які питання саме ви задали би уряду нашому? Ну, я погоджуся з тим, які призвучали. Я б ще про НАЗК, зокрема, запитав. Ну, якщо конкретика, давайте. Я тим, що нас... побачили, що стосується бюджету, ми ну, трохи розкрили, так, щоб це було зрозуміло українцям, нашим телеглядачам. От ну, національний значить, НАЗК, да, агентство з запобігання відповідно там корупції, яке в нас перезавантажене, досить цікаво, щось там зависло поки що, хоча вже були відповідні зміни проголосовані. Це центральний орган, який якраз повинен вибудовувати політику у сфері антикорупційної боротьби. Далі, ну, звичайно, що це питання також і розвитку науки, насправді, науки і освіти, безумовно, дуже важливо. Дійсно, у нас Гройсман вже в останні дні своєї каденції прийняв відповідну постанову. Чому така сума, наприклад, що це замала і чи ну, звичайно, що замала, так. Да. Якщо ми ставимо пріоритет, і про це звучало від «Слуг народу», що ми говоримо про високотехнологічні там розробки, технологізацію і так далі, і про освіченість там нації, все таке інше, ну, знову ж таки, пріоритети неправильно чи не
виставлені. І якщо ми оборону не можемо чіпати, то дійсно правильно, оборона і мир, насправді, вони між собою взаємопов'язані, одне без одного не може бути, навіть якщо ми говоримо там, про розвиток наступального озброєння, ми говоримо про те, про необхідність створення всіх засобів оборони і підвищення ціни будь-яких зазіхань, територіальної цілісності нашої країни в майбутньому, з будь-якої сторони, якою це може насправді відбутися. Ми можемо по-іншому дивитися, це от інші правоохоронні органи, тобто ті, які безпосередньо не задіяні в захисті України від зовнішньої оборони, мова йде, наприклад, про ту ж там Національну поліцію, про Міністерство внутрішніх справ, про там Генеральну там прокуратуру, Службу безпеки України, тому що на їхні, ну, якщо Службу безпеки України ми ще можемо віднести до тих, які займаються контррозвідувальною там діяльністю і так далі, ну, можливо, там є це безпосередньо виправданим. А от щодо там Міністерства внутрішніх справ, ну, очевидно, будуть запитання. Ми знаємо, що да, деякі політики охрестили цей бюджет бідного населення і поліцейської держави. Да? Поліцейська держава бідного населення, Бойко про це говорив, здається. Тому, звичайно, що є дуже багато нюансів. Тим паче, що вони провалили поправку, от, зокрема, що про освіту ми говорили. Да? Кабмін прийняв рішення про збільшення, не пам'ятаю, наскільки, але щодо всіх категорій освітян. Далі вони намагалися все ж таки, і комітет профільний за це виступав, щоб це було підвищення для вчителів, які починають працювати, для молодих вчителів. І знову ж таки, поки що вона не пройшла, не була проголосована, можливо, до другого читання все ж таки підготують і так далі. Якщо щодо питань, це питання про ринок землі насправді, яке поки що знову ж таки зависло в повітрі. Був один урядовий законопроект, зараз інший. Там вже є, підняли питання щодо іноземців, але в цілому це не вирішує проблеми, не зрозуміло насправді, яка буде політика. А щодо бюджету загалом, це і питання стратегії самої, так? Тобто ті кошти, які ми закладаємо, вони повинні щось давати, окрім того, що виплачувати там наші борги і так далі. А значить, і це показник руху, куди саме і що є для нас це пріоритетним. Щодо питання в бюджеті, ну там розібратися насправді досить складно. І тим людям, які мають хоча б якісь уявлення, можливо, не один рік працюють, а для звичайних громадян це ще відповідно складніше. Тому звичайно, що можна гадаю, працювати із своїми політиками, з депутатами, наприклад, які є. Задавати питання обов'язково, але знову ж таки цей бюджет, він не відрізняється особливо від минулого року, позаминулого, в принципі. І очевидно, що він буде так чи інакше переглядатися, тому що і питання податкових змін, вони знову ж таки поки що зависли в повітрі, як там буде в зв'язку з цим комітетом профільним, який також напрацьовував ці зміни, ну і так далі. І фактично те, що вчасно його там подають, це насправді більше питання, очевидно, кредиту МВФ, які ми очікуємо отримати, ніж реальної пропрацьованості і цього спрямування держави і тих видатків, да, тобто загально, що для нас відповідно є пріоритетним і що для нас є важливим. Ну, що стосується бюджету, то в 21-й годині вийде авторська програма «Люди і влада», і саме бюджет буде темою цієї програми. Взагалі, і скільки зараз будуть отримувати українці при народженні дитини і так далі. Тому я пропоную нашим глядачам сьогодні в 21-й годині подивитися авторську програму «Люди і влада» саме по бюджету. Далі, що стосується ось брифінгу Дмитра Разумкова, який анонсував з'їзд партії «Слуга народу». Ну, наскільки це вчасно, до речі, чи зараз дуже багато експертів кажуть про те, що великий розкол має саме ця політична сила? Там з'їзд, мета з'їзду, там суто технічне питання, бо Разумков формально є головою партії, він не має бути, бо він спікер парламенту, так, спікер. Зміна. Питання розколу, воно дещо іншого порядку, воно поки що не зайшло в юридичне поле, бо тут треба розуміти природу цього розколу. Знаєте, є таке в широкому суспільстві, битує така думка, що головним спонсором і головним кукловодом цієї сили є Коломойський. Це абсолютно не так. Там є дуже багато, ну не дуже багато, але є 4, певна, скажімо, так, певна людини, кількість, які, мають вплив. Які мають вплив. І як тільки, повірте мені, парламентські баталії
далі, де йдуть до ключових питань. От, зокрема, вже одне таке з ключових питань було, коли голосували по щодо електронних майданчиків з реєстрації купівлі-продажу майна. От, те, що от буквально вчора було, і навколо якого була дискусія, і результатом чого стала оця поліграфічна, так би мовити, епопея. От. І от такі питання, коли будуть наступати на больні, на хворі такі місця, або на такі от місця, які цікаві, на теми, які цікаві спонсорам окремих груп в складі цієї фракції, то, відповідно, будуть виникати такі критичні ситуації. Взагалі, скажімо так, от, і щодо, і мені так здається, і з колегами я на цю тему говорив теж, що дуже великим випробуванням для цієї мегафракції стане впровадження реформи землі. Вони щонайменше на цьому можуть втратити там близько 10%, а в принципі, за великим рахунком, ця монофракція може перестати існувати, так би мовити, неформально. Тобто вони можуть розколотися, вони там формально будуть, можливо, триматися, але це може бути серйозним випробуванням для їхньої міцності. Бо, вибачте, Україна всю свою історію воювала за дві речі – за свободу і за землю. І тому це питання буде вимагати дуже серйозних речей. Бо тут ще один простий... Звісно, якщо ми продамо свою землю, то за що ми далі воюємо? Тут ще таке питання, що фактично земля вже поділена, саме сільськогосподарська. І тепер стає питання про те, щоб легалізувати або перерозподілити те, що вже розподілене. І тому, а це дуже серйозна війна буде, бо за попередніми розрахунками загальна вартість всіх сільськогосподарських земель в Україні може складати близько 80 мільярдів доларів. Це дуже серйозна цифра. За ці гроші можна у нас тут Гонконг зробити в плані економічного розвитку. При цьому влада дає на кредити селянам, фермерам близько 4 мільярдів гривень. Це не співрозмірна сума. І тому виникає небезпека, що саме іноземні інвестори або внутрішні тіньові інвестори захоплять остаточно цей основний ресурс. І тоді всі, хто працює на землі, опиняться в ролі такі наймитів, наймичок, які будуть працювати там за копійки, і які навіть не будуть отримувати те, що вони завжди отримували там пайові якісь там виплати і таке інше. Тому це буде дуже серйозне випробування для цієї мегафракції. Там будуть схрещуватися піки дуже великих політиків, дуже великі інтереси, і це буде дуже серйозним випробуванням саме для цієї політичної сили. Так, можливо, зараз саме тому Дмитро Разумков заявив, що готовий сам у разі необхідності до процедури з цим, як його? Поліграфом. Так, поліграфом. Тобто вони, можливо, зараз проведуть з'їзд і змусять таким чином, скажімо так, на своєму примірі, так, щоб всі, ну, більш-менш депутати цієї фракції були ручні. Ну, просто це кажуть. Як ви вважаєте? Ну, тобто юридичні, депутати... скажімо так, ніякої відповідальності не несуть, ну, не несуть після пройдення поліграфу, але ж саме етична сторона цієї проблеми. Ні, ну дивіться, у нас начебто ми депутатський імунітет зняли, хоча не до кінця, оскільки не внесли зміни в кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, що очікуємо, але ну, дійсно це може бути елементом якраз з тим, щоб мати більший вплив на депутатів. Крім того, ідея з оперативним мандатом так само, коли можна буде відкликати, позбавляти і так далі, це теж може бути абсолютно маніпулятивною річчю. Крім того, у депутатів «Слуги народу» за ними так дійснюється досить серйозний контроль, система великого брата, бікбраза, як вони там її називали, яка аналізує алгоритми, хто як де там голосував там і так далі, хто коли там покидав яке там місце і все таке інше. В принципі, вона вже здійснюється. Ручне таке керування депутатами також досягається за рахунок того, що абсолютно непрофесійні люди, які особливо нічого не розуміють, не читають законопроекти, ну, а просто от там під впливом якихось для них авторитетних людей або приналежності до певної групи і інших засобів стимулювання, вони відповідним чином голосують. Тобто, да, є там частина професійних людей абсолютно, є там юристи кваліфіковані, є представники інших, там економісти і державні управлінці. Ну, але велика маса, ми розуміємо, 254 та, депутати, тому, звичайно, що було дуже багато різних випадкових людей. Крім того, там десь 10 груп впливу насправді, там 5 окремих лобістів є, яких можна зв'язати. Тому там дійсно ситуація. Крім того, та боротьба, яка
ведеться. Також варто наголосити, що це не скільки навіть боротьба з групами там Зеленського, мовно, там 95-го кварталу і так далі, а група між іншими. Це Коломойського, наприклад, Павлюка, є така відома теж людина. От у них йде своє протистояння, зокрема, також і по лінії ще питання контрабанди, її боротьби. Це, до речі, також важливе питання було Дюні Фьодова поставити, а як же ж так, щоб... Говорили про те, що у нас тут все там перекриваємо надходження велике, виходить, що падіння 20-відсоткове, здається. Ну, теж це абсолютно не речі. Хоча от якраз питання боротьби з контрабандою і митниці – це можливість значно збільшити надходження до державного бюджету, а в перспективі відмовитися навіть від необхідності кредитування зовнішнього, в тому числі з Міжнародним валютним фондом. Про це є розуміння, я думаю, Володимира Зеленського, але поки що є різні політичні ситуації у позиції того ж самого прем'єр-міністра Гончарука і, відповідно, пана Нефьодова. В них дружні відповідні такі там відносини, можливо, вже могли поміняти, але, знову ж таки, ну, є нюанс. Можливо, це якраз питання внутрішніх речей в самій митниці, які нескладно вирішити. Багато різних може бути, насправді, нюансів. Щодо з'їзду, от ви питали, ну, дійсно, да, це питання більш технічного, там можуть бути інші питання підніматися. Є позиція окремих, наприклад, вже ж було багато голосувань достатньо, можна так вже говорити, коли позиція певних слуг народу, вона була відмінною від загальної кількості. Тобто вони не голосували за ці законопроекти. Це теж може поставити питання щодо того, як, ну, зокрема, там частина мажоритарщиків і все таке інше. Крім того, очевидно, вони вже зараз розуміють, що не можна без слонів. У нас виходить так, що поки що жодні групи в загальному, всі там стейхолдери там нашої країни, поки що нічого особливо не отримують. Да, йде певний перерозподіл, справу там Живаго можемо згадати. Да. Якщо дивитися про податкові новації, питання по ГОКам, там Ахметова і наших Криворіж Сталь, відповідно, всі ці речі. Ну, але поки що воно не, нікуди нам не зійшло. Тому очевидно, що будуть говорити про піднімати питання необхідність якогось стимулювання, відстоювання якихось інтересів. Ну, дійсно, колега правильно сказав, що коли от доходять до того, що перекрити певні надходження до одних, це от викликає вже відповідні суперечки. Тому питань насправді багато, а ну, для Разумкова це навіть певний плюс, тому що він як спікер користується повагою усіх фракцій, він зможе знаходити спільну мову, і це буде дуже добре для його майбутньої насправді політичної кар'єри і, можливо, ну, абсолютно не в межах там «Слуги народу» якогось іншого політичного проєкту. Ну, дивіться, мені зачепили слова Олександра Курбана, коли він сказав, що, в принципі, ну, якщо просто сказати, що дерибан землі, він вже є, і треба тільки, ну, якщо така проблема є серед олігархів, серед тих людей, які вже поділили нашу українську землю, тобто її треба легалізувати. Саме над цим зараз працює Верховна Рада, саме тому хочуть відкрити ринок землі. Ну і зрозуміло, що в принципі, знову ж таки, це перш за все повинні працювати силові структури. Це і НАЗК, і прокуратура, і інше. Сьогодні президент України Володимир Зеленський провів зустріч із детективами Національного антикорупційного бюро України. За словами президента, в українському суспільстві є запит на те, щоб корупціонери отримали заслужені покарання. Та запевнив, представники влади не чинитимуть тиску на детективів. Сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості. Такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами. А це вже тільки ваші повноваження, ваш професіоналізм. Ми на вас впливати не будемо і не хочемо. Але ми дуже хочемо, як люди, які представляють суспільство, я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали. Ми почули пана президента і, скажімо так, зараз останні роки постійно в Україні будь-яке питання і все виходить до того, що треба
розслідувати корупцію, яка у нас вже стала системною взагалі. І ми бачимо, ми чуємо пана президента Зеленського, який каже, що він дуже хоче, щоб топ-корупціонери відповіли перед законом і понесли покарання. Але ж одного бажання, я думаю, що це дуже мало. Як ви вважаєте, от саме сьогодні пан Володимир Зеленський провів зустрічі, наскільки це завтра, скажімо так, його бажання будуть втілені в життя? В таких питаннях, знаєте, я достатньо скептично на це діло дивлюсь, бо, скажімо так, допоки не відбудеться системне оновлення влади, в тому числі і людей, перспективи не буде, бо корупція, вона сидить не під столом, вона сидить не в наших карманах, вона сидить в наших головах. Допоки ми будемо вважати, що можна вкрасти і за це не отримати ніяких проблем, ми будемо красти. Ну, така натура, така людина, що якщо дати їй можливість, вона це буде робити, нічого ми тут не зробимо. Тому сьогодні Україна має випрацювати свою систему, своє бачення, свою схему боротьби з корупцією, спираючись на той досвід, який є в світі. Один із елементів, от знаєте, чесно скажу, що от ви і ваші колеги, телевізійні журналісти, для боротьби з корупцією зробили набагато більше, ніж всі антикорупційні прокуратури, слідчі структури і таке інше. Бо чого боїться корупція? Корупція боїться прозорості. Корупція боїться відкритості, так. Вона боїться, чому так вперто боролися проти електронного декларування? Чому так вперто боролися проти створення єдиної, проти створення антикорупційних судів? Бо прозорість і системна робота – оце саме головне інструмент для боротьби з корупцією. І, звичайно, економіка. Якщо в країні все нормально, якщо нема економічних проблем, якщо нормальна зарплатня, якщо людина боїться за те, що вона втратить цю зарплатню, вона красти не буде. Тому це питання комплексне, це питання, і питання це треба починати з голови кожного з нас. Коли ми зрозуміємо, що не треба давати там коробку цукерок або ще комусь щось для того, щоб вирішити якесь конкретне питання. Знаєте, ми давно вже це зрозуміли, я думаю, і зараз люди в такому фінансовому становищі, що не кожен може собі це дозволити. Але ж справа і правда зараз в тому, що, наприклад, якщо ти не даш ту коробку цукерок, чи там якісь там 100, там, ну, я 500 гривень, то ти не отримаєш саме то, що тобі треба, отримати якусь там довідку чи бумажку. Зараз ми продовжимо нашу розмову. Зараз у нас дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Всі цивілізовані і розвинуті країни зрозуміли, що потрібно жити по закону. Україна живе по поняттям. Ну, це навіть питання, і по поняттям. Що потрібно зробити, щоб український народ зрозумів, що потрібно жити по закону. Дякую. Ну, ми бачимо, взагалі, завжди пан Ігор вже у нас був в ефірі, і завжди дуже емоційні дзвінки від наших телеглядачів, саме що стосується корупції. Ну, от дійсно набридло вже всім. Як ви вважаєте, пане Ігорю? Такий стан, знаєте чому? Тому що всі брешуть. Коли політики починають розповідати, що ми прийдемо, знищимо корупцію. Пана Зеленського президента, який каже, що все ж таки він буде намагатися. Ну, на жаль, він, очевидно, тут немає достатніх знань і немає тих людей, які б йому могли підказати той шлях, яким було б варто рухатися. Коли політик починає говорити про те, що ми знищимо повністю корупцію, він бреше. Тому що це неможливо. Жодна країна в світі повністю не позбулася корупції. Будь-які в Німеччині, Франції, в Штатах і так далі. Далі. Корупцію не можна подолати виключно кримінальною юстицією. В Китаї діє найвища міра покарання за корупцію. Смертна кара. Я не можу зараз сказати точну статистику, але кожного року багато справ, багато приселюдних покарань, казні, да, страт. І нічого, все продовжує відповідні дії. Тому, я вважаю, що відсоток корупційних схем, скажімо так, в Китаї і в Україні різний. А це, знаєте, як порівнювати? А якщо брати кількість населення і на кількість цих, то ми можемо вийти один на один. Розумієте, тут же ж, який підхід будемо застосовувати. Тому в першому етапі треба говорити про мінімізацію рівня корупції, насправді.
Далі треба розуміти її філософію. На мій погляд, в корупції є дві основні складові, зокрема, частково, от пан Олександр, він про це сказав. Перше – це стимули, зокрема, заробітна плата, і щоб людина дійсно думала про те, що вона втратила, повинна бути на достойному рівні. А друге – це умови. Тобто це ситуація для чиновника, коли він може дишлом так закон повернути, або якусь постанову, або іншим чином. Тому я і говорив, от акцентував увагу про НАЗК, що вони якраз повинні цим займатися. Вони зараз звелося їх діяльність тільки до перевірки значить, декларацій електронних, які не в автоматичному режимі, досі це питання не вирішено. Далі, вибірковим, і зараз це продовжується вибірковим шляхом, вони будуть відповідно їх перевіряти. Головне їх завдання, інструмент у боротьбі з корупцією – це прогнозування і аналітика, виявлення тих сфер, ситуації, можна їм дати навіть право законодавчої ініціативи, коли вони будуть звертатися до правника, шановні, от є така ситуація, такі нормативні про регулювання, є така-така постанова, цю треба відмінити, це залишити, цю посилити і так далі. І тоді, відповідно, чином буде змінювати ситуація. Але стимули первинні. Нормальна заробітна плата для чиновника – це те, що далі стимул, ще який повинен бути, це зараз те, що не робиться. А у нас зараз така політика, що хороші хлопці – ми їм дамо зараз гарненько багато повноважень, по прокуратурі можна подивитися, про законопроєкту, про очищення влади, які все повирішують. Ми їм дамо зараз, вони от хороші перевірені, все. Ні, ми повинні рухатися, будувати спроможні інституції. Якщо ми хочемо, щоб правоохоронні органи нормально розслідували, то це означає, що той же прокурор повинен бути дійсно незалежним. Він процесуальний керівник, на якого не має права тиснути ні президент, ні генеральний прокурор. А зараз така ситуація, яка складається, коли генеральний прокурор може тиснути, тому що він і ліквідовує інституції, тобто може скласти ситуація, коли є прокурор, який, значить, такий буде з кісточкою. Пан зараз президент сказав, що генпрокурор, ми всі чули, на 100% це його людина. Потім ну, він сказав, що, було, да, потім він сказав що він не може якось чинити тиск на прокуратуру, тобто вони незалежні. Тобто де він, ну, він скажімо так, правду сказав, зараз черта. Ні, ну, залишається питання. Це питання в контексті, там, в Трампом розмови, яка була, де він, як сказав, питання перекладу також може бути там нюанси, яке саме слово англомовне він використав для позначення пана Рябаша, ну, не Рябошапки тоді ще не було невідомо, чи це він буде, хтось відповідно інше. Але ті законопроекти і закони, які вже, ну, законопроекти, ще не підписані, вони не спрямовані на побудову незалежних інституцій і, відповідно, конкретної особи їх захищеності, а навпаки, про підпорядкування керівнику, який хороший хлопець, і буде, відповідно, за ними здійснювати нагляд. Так не робиться, насправді, тому що, ну, буде цей, а потім влада зміниться, прийде інший. І що ми будемо від волі керівника, його моральних якостей буде вирішуватися? Ну, це трошки неправильний, відповідно, шлях. Він може бути, можливо, стане ефективним на якомусь першому етапі, да, там передбачено це ще тимчасово, зокрема по прокуратурі до 2021 року, але все одно це трошки неправильне таке от насправді розуміння і суті феномену самого корупції і особливостей корупції в Україні, тому що ви от казали, що начебто люди усвідомлюють, але така ситуація складається, але по-іншому можемо подивитися, будь-який українець буде дуже задоволений, якщо в нього буде кум, який, якщо що, повирішує питання в будь-якій там сфері і так далі. Тому всі ці нюанси треба їх мати, ну, на увазі і дійсно, да, вивчати передовий, досвід країн, але знову ж таки не зводити до того, що величезні покарання будуть це здійснювати. Необхідно ще і думати, тримати в голові це питання стимулів і умов, які призводять до конкретного корупційного діяння. Коли ми почуємо таку риторику від наших політиків, тоді ми можемо дійсно ми багато мати чуємо надії. Постійно. Ми не, ми не бачимо змістовно, то ми можемо тоді сподіватися на те, що буде якісь зміни. А дивіться, ще дуже цікаве питання. От у нас Петро Олексійович Порошенко, попередня влада, дуже постійно кричали, не тільки він, да, всі політики, які були після Майдану, вони всі говорили про величезні економічні схеми. Казали, де там який офіс є, де там Пшонка зустрічається, там хто там, чи Клюєв, чи хто там, Янукович там молодший, що там, скільки КАМАЗів грошей вивозили. Але жодного розслідування по економічних злочинах і конкретних вироків немає. Вони переключилися з Януковича, який, типу, там організовував або його оточення економічні злочини, на Януковича, який здійснив державну зраду, коли вже він і не був президентом, тому що парламент прийняв відповідний акт, який його позбавив повноваженнями. Тобто це ще дуже важливе питання. Тобто що це означає? Ага, значить, якщо схема хороша і працює, то хай вона залишається. То на що її ламати? І ламати, ну, і працює. Насправді, вже ми всі бачимо, і навіть президент Дональд Джон Трамп, всі, скажімо так, можна перекручувати слова і думки багатьох людей також, але ж наші західні партнери, це стосується і Європи, це стосується саме Америки, які допомагали Україні.
Україні фінансово також саме. А зараз виявляються такі факти, що ця допомога була якимось чином, скажімо так, не дійшла до адресата, а все ж таки розкрадена. І всі країни зараз закликають саме про те, що ви зараз сказали, пане Ігоре, що зараз саме головне, у нас не розслідуються корупційні схеми, у нас не розслідуються корупційні справи. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, змінити систему, ми хочемо змінити, скажімо так, підхід і в економічному плані. Тобто, навіть влада попередньо казала, що все всім відомо, які схеми працюють. Але ж жодного розслідування ми за останні роки ніхто із українців не побачив. Тобто нам вже відкритим текстом всі кажуть, будь ласка, більш того, у нас силових структур зараз, ну я навіть скільки вже, 4-5, дуже багато. Ну ви знаєте, ми побачили результати. У нас є Насірова, да? У нас є питання по бурштину депутата, який з підозрюваного став потерпілим тепер, ну і так далі. Є. Так що, в принципі, є вже показник. Ну, бачите, НАБУ раніше казало про що? Про те, що не було політичної волі. От їм було складно. Плюс, що антикорупційний суд не працює. Зараз вже є антикорупційний суд, начебто з'явилась політична воля, зіслив нашого шановного президента. Тому, ну, якраз от тоді подивимося, наскільки це їм може допомогти в тому, щоб дійсно мати вже конкретні результати у вигляді або судових вироків. Ми побачили, ми знаємо цей дуже великий скандал з паном Гладковським, і ми побачили, що за 10 мільйонів гривень він вже опинився вдома. Хоча, що стосується саме злочину в цій сфері, він все ж таки був перший заступник РНБО, СНБО. Мова йшла про десятки мільйонів доларів, але ж ніяк не 10 мільйонів гривень. Тобто, я думаю, що справа в тому, що українці саме на такі факти і акцентують увагу. Ну, дивіться, тут не дуже правильно так казати, тому що це тільки запобіжний захід був. Запобіжний захід, він виплатив, його ж не виправдали, це 10 мільйонів. Це означає, що він досягли домовленості, і цієї немає. Зрозуміло, але ж ми всі ж побачили. А антикорупційний суд не міг іншого винести, не міг. Ну, не міг просто. Крива підозра була підготовлена нашими правоохоронцями. Там взагалі антикорупційний суд міг обирати набагато слабкішу ще міру запобіжного заходу. Домашній арест, або навіть вечірній, або на поруки навіть міг. Тому що він то що? Там по цій справі не було жодного процесуальної дії проведено. А, значить, експертиза з'явилася на наступний день після його затримання. Ну, шановні, ну, тут ж треба ж думати. Є, я ж це не відзначаю, не відміняю, що там Гладковський, там він святий Агнець там і так далі. Ні. Але є ж процедура і правова держава. Коли буде правова, ну, треба до цього рухатися. Як казав Аваков, знаєш, по безпреділу його не можна щодо нашого там колишнього президента і так далі. Тому, ну, не може бути цей безпреділ, тому тут ще антикорупційний суд насправді підіграв правоохоронним органам. Але ж ми бачимо завжди, що безпреділ, мільйонів, як ви кажете, це тільки по відношенню до простих українців. Якщо корову вкрав там чи велосипед, розумієте, і ніхто би його не випустив, і відсидів він би 5 років і набагато більше. Але ж ми, якщо ми зараз кажемо вже про реформу прокуратури, то як ви вважаєте, ну, наскільки ця реформа повинна принести результат? Ну, зараз ми бачимо, що Генеральну прокуратуру її вже переназвали в офіс. Ну, зроблено було це саме для того, щоб ті люди, які залишилися на попередньому місці, тобто вони пройшли переатестацію. Але ж там 50%, наскільки мені відомо, також і всі ми чули в засобах масової інформації, прокурори проти такого підходу. Ну, ви знаєте, в чому проблема всіх наших реформ? От, знаєте, ви, можливо, якщо напружитесь, можете згадати, що у нас реформи почались, починаючи з 91-го року. У нас от кожного року, кожна нова влада говорить реформи, реформи, реформи. Але ж змінюється тільки назва. А змінюється тільки назва. Бо реформи роблять, скоріше, кількісні, ніж якісні. Знаєте, от свого часу, коли перед Саакашвілі стала така проблема, що робити з злодіями в законі? Їх не можна було ні за що вхопити. Юридично вони так тонко працювали, на них працювали класні юристи. До речі, в Україні теж юристи непогані, які вміють ховати кінці в воду. Так от так працювали, що не можна було за тими законами їх ніяк ув'язнити. Тоді було прийнято рішення про жорсткі закони, про довічне ув'язнення для злодіїв в законі і таке інше. Тобто ми маємо зараз розробити принцип
принципово новий підхід до системи покарання за ті чи інші злочини і шукати нові можливості. Бо ті, хто є при владі сьогодні, можуть собі дозволити таке задоволення якісних адвокатів, якісних юристів, які завжди переводять стрілки на інших людей. Жодна високопосадовець не підписує небезпечних документів. Я свого часу працював у владі при різних президентах, в різних структурах. Я дуже добре знаю ці процедури. Як тільки починається якесь таке проблемне питання, підписує замміністра або директор департаменту, управління, або переводить, в кінці кінців було таке питання, що взагалі на головного спеціаліста одної там фонду держмайна перевели всі стрілки і таке інше. Тобто ми маємо принципово поміняти регламент роботи наших державних структур, зрозуміти, хто за що відповідає, хто має які документи підписувати і таке інше. Бо сьогодні, от абсолютно вірно колега сказав, не можна довести, всі справи в суді розвалюються, бо немає доказової бази. Бо та процедура, наш кримінально-процесуальний кодекс в тому варіанті, який зараз існує, він, по-перше, він розтягує це задоволення на роки. Це може бути рік-два продовжувати ці слідчі дії. По-друге, без конкретної доказової бази немає результатів. Давайте згадаємо, справу Майдана. Вбивць Майдана ніхто не покараний. Майже 6 років і розслідування. Згадайте, в 2014 році працювала канцелярська сотня, яка сиділа по клаптиках, збирала, склеювала всі ці документи, які знайшли в резиденції Януковича і таке інше. Працювали, де докази, де судові справи. Все розвалюється, стрільці відпускають і таке інше. Тому що влада, попередня влада, теперішня влада, будь-яка влада в Україні, дуже добре вміє ховати кінці воду. Ну, то вони не зацікавлені в цьому розслідуванні, якщо відверто кажучи. Тобто не тому, що вони такі дурні. Вони просто не зацікавлені в тому, щоб була правда. В них немає можливості за теперішнього українського законодавства. Ну, тобто можна вийти саме на себе. Абсолютно вірно. Або на друзів, або на себе, або не бути результативним. Ну от я розмовляв з деякими правоохоронцями по різних темах. Я кажу, ну Воджеш є, ну Воджеш, ми знаємо, що він злодій, ми знаємо. А я не зможу це в суді доказати. Мені слідчий каже, я не можу доказати це в суді. Якщо я подам це, відповідну справу підготую, подам своєму керівнику, директору департаменту, він мені її заверне і дасть мені по голові, скаже, ти не обґрунтував. Тому можна скільки вгодно копати, скільки вгодно справ цих вести. Якщо там не буде належної доказової бази, яку прийме до уваги суд, а у нас ще питання судів, треба докорінно міняти правила гри. Знаєте, свого часу Ейнштейн сказав, якщо в певній системі існують не в питання, які не можна вирішити, треба підходити з підходами з іншої системи. Тому ми маємо зараз продумати принципово нові підходи. Ну, от, скажімо, як Саакашвілі розібрався тоді з злодіями в законі, які будуть порушити ту систему кругової поруки, яка у нас формувалася там 28 років. Пане Олександре, ви знаєте, ви коли згадуєте Михайла Саакашвілі, то мені чомусь приходить інше ім'я – це Іосиф Сталін. Я вам скажу, що мені так чомусь здається, я на цьому не наполягаю, але ж він також зміг би зламати систему. Більш того, хочеться звернути увагу, ви також саме акцентували на цьому, що дуже багато ще залежить і від судді. Тобто, якщо це заможня, високопоставлена людина, так, тобто вона може собі дозволити за 10 мільйонів, за 100 мільйонів, ну, будь-які гроші і вийти під заставу. А більш того, чомусь не знаходиться і доказової бази. А якщо, наприклад, це якийсь роботяга чи селянин, тобто навіть не треба ніякої доказової бази. І якщо людину треба посадити, то судді приймуть саме то рішення, яке їм накажуть зверху. І зараз от сама реформа суддів, знову ж таки, як всі представники європейських країн, їх це питання дуже-дуже турбує. І мене турбує.
Та дуже просто, тому що дуже багато там нюансів із приводу там суду, наприклад, необґрунтоване зменшення їх кількості там з 200 до 100. Так само, як і прокурорів. Їх з 15 тисяч до 10. Навантаження на прокуратуру, місцеву прокуратуру міста Києва, це десь понад там 600 справ на одного прокурора і так далі. За 2018 рік там 2 мільйони 64 тисячі загаків справ національна поліція порушила, які кожен з них вимагає свого процесуального керівника відповідно від прокуратури. І так далі. Тому не бруто. Те ж саме з ВАСУ, там є теж статистика, яка показує, що у них вищі, ні, це зараз він який, Верховний суд, навіть не України, просто Верховний суд. ВС тоді виходить так. Є нюанси. Далі в мене питання також до формування кваліфікаційної комісії суддів ВККС. Так? Значить, там не зрозуміло, насправді там і конкурсу особливого немає на їх заміщення, там йде мова про інтерв'ю, тобто всі кандидати подають свої резюме, та, певні там документи, а потім, значить, комісія сидить, їх приглядає, хоча там є міжнародні експерти, 3-3, здається, вони там поділені. Але знову ж таки, як такого критерію їх оцінювання немає, тобто вони потім за результатами інтерв'ю визначають. Тобто це вже певний маніпулятивний момент. З одного боку, дуже добре перезавантажити ВРП і ВККС, тому що те, що вони зараз там натворили, і те, як вони застосовували свої норми, і те, як вони дискримінаційно підходили до оцінювання суддів, ну це треба, звичайно, що припинити. З іншого боку, не надано поки що тієї процедури, яка показала дійсно, що от ВРП і ВККС вони будуть от незалежними і зможуть нормально займатися її оцінкою суддів. Хоча, з іншого боку, є плюс в тому, що дискримінаційна норма про те, що судді, які не прийшли кваліфікаційне оцінювання, ті, які його відповідно прийшли, отримують різну заробітну плату. Зараз вона буде однакова, це дуже добре, тому що люди навантаження виконують одне і те саме, а зараз місцеві суди, вони взагалі в катастрофічному стані перевантажені, багато ж суддів зависли, їх там повноважень, їх не призначали. Ну, і так далі. Тому тут, безумовно, є питання. Але не треба також все класти, перекладати відповідальність на суддів. Да, є питання, безумовно, є корупціонери і так далі. Хоча зі збільшенням заробітної плати для них набагато складніше домовитися із суддею. Ну, я не пробував, але з такою загальною інформацією, знову ж таки, спілкування з різними колегами, зокрема, там, з правоохоронцями, таких випадків багато менше. Це якраз демонстрація того, що говорили ми з колегою, да, що це питання заробітної плати, це якраз от стимул, який штовхає до певної корупції. Тобто це вже є певний показник того, що от є... Є реальний вияв того, що відповідним чином здійснюється. І це питання доказує. Прокуратура довгий час в Україні, вона ж, знаєте, зараз забрали в неї функцію розслідування, і вони здійснюють процесуальне керівництво. Да? Тобто звертаються до слідчої судді з тим, щоб отримати відповідні там дозволи, і наглядають за тим, щоб законність відбувалася слідчими ДБР, відповідно, там НАБУ, НУСАП у них окремо, і Національна поліція, і Служба безпеки України також. І вони, їх основний функціонал – це представництво державного винувачення в судах. Ну, ті люди, які знають роботу прокуратури, вони знають, що це було найбільш невдячна і найбільш цікава справа. Туди завжди відправлялися здебільшого люди, які були такі, менш комусь там відповідно потрібні, тому що це було не цікаво. Цікаво – це коли ти можеш порушити розслідування, потім закрити справу, да, на когось натиснути, потім закрити і так далі. Це було дуже цікаво. Тому величезна проблема – це з фахівцями, які дійсно можуть в суді довести справу до логічного завершення і бути на рівні хоча б з тими адвокатами, які будуть ситуатися. Це величезна проблема, і це в оновленій прокуратурі поки що не піднімають. Але головна проблема, яка є сьогоднішня, це те, що ми не сказали про Сталіна. Сталіна не треба, ні, нам потрібні спроможні інституції. А вони шляхом відповідного і нормативного регулювання, які повинні здійснювати. Я вірю, що пан Рабошапка там може бути хорошою людиною. Без питань. Пан Чумак, я його особисто знаю, хороша людина, не корупційна, не корумпована. Ну, з тих інформацій, які має, там треба, знаєте, може задати Каську. Та... Ну, хлопець, це не професія. Правильно, я ж до того і веду, що, але не в цьому ж полягає відповідна ситуація. Полягає в тому, коли ми дійсно зможемо вибудувати ту систему, яка буде працювати незалежно від того, хто буде, або президентом, або прем'єр-міністром, або хто буде там, який там генеральний прокурор, чи ні. Звичайно, що є впливи особистості, все таке інше, ну, але все ж таки від цього треба відходити, тому ми і хочемо цю спроможності самої держави. У нас насправді слабкі державні інституції, це по низці моментів ми можемо зараз прослідкувати. І це загальна слабкість тоді відповідної держави. Мені б хотілося б так би ще дуже коротко все ж таки звернути вашу увагу саме на війни між силовими структурами. І це є правда, скажімо так.
От наскільки вони також саме можуть впливати на розслідування тих чи інших справ? Безперечно, скажімо так, завжди було, є і буде, і, на жаль, є, в тому числі в демократичних країнах, протистояння між певними силовими відомствами. Це питання пов'язане, перш за все, з тим політичним впливом, тим, хто очолює це відомство і таке інше, в сферу діяльності якого входить і таке інше, інтереси окремих фінансово-промислової групи і таке інше. Тобто конфлікт інтересів буде завжди. Вони завжди будуть в певній мірі протистояти один одному. Але ми це протистояння маємо перевести в конструктивне русло, щоб вони не заважали один одного, а доповнювали, допомагали один одному, стежили за тим, щоб вдосконалюватися один одного і робили спільну справу. Бо дійсно завжди існувало, скажімо, таке відомственне протистояння між МВД і СБУ. Це ще з радянських часів, з КДБ тоді було. Так само МВД і прокуратура. Так, з армія і МВД і таке інше. Такі протистояння завжди були. Але ж раніше не було стільки такого, ну, стільки силових структур, як зараз. І зараз ми так бачимо, що, розумієте, наприклад, НАБУ захищає одну людину, ну, скажімо так, це прокуратура іншу, тобто кожен має вплив, скажімо так, або якісь стосунки саме силовими відомствами. Ну так скажіть, будь ласка, на що ми їх стільки розплодили, зараз ще збільшуємо бюджет на утримання цих силових відомств, але ж насправді взагалі нічого не змінюється, так? Тобто нас як ошукують, як гроші крадуть, так крали і так і крадуть. Тобто, а силових відомств, ну, зараз можемо зробити ще там 2, 3, 5 навіть. І за рахунок нас з вами їх утримувати. Ну, тобто, це саме такий приклад ми зараз всі з вами бачимо. А при тому, що на освіту і на охорону здоров'я все менше грошей виділяється, тобто не вистачає. Це ж питання, розумієте, політичної системи. От те протистояння, яке у нас було між НАБУ, САП, поліція, ви ж пам'ятаєте, ці скандали, це вияв дуалізму у владі тодішнього, коли було БПП «Народний фронт», вони змагалися. Там завжди був тоді квотний принцип призначення осіб, коли там голова один, заступник інший, ДБР, давайте згадаємо, теж пан Труба, він був начебто ставленником нашого Турчинова, колишнього керівника, виконуючого обов'язку президента, ну, так, всі ми його знаємо, так? А заступників тоді ставили ближче тих людей, які були до Петра Порошенка безпосередньо, блоку Петра Порошенка і так далі. І відповідно це потім виявлялося якесь протистояння, кого хотіли десь там взяти. І по митниці, пам'ятаєте, які були протистояння Національної поліції і Служби безпеки України, да? Тому що у кожного з них були свої інтереси і представництво. Тому от такі вияви дійсно ми маємо. Головне, це питання ефективності. У нас немає, до речі, нормальних критеріїв оцінки ефективності роботи. От дуже цікаво, теж дивіться, от ми зараз оцінюємо прокурорів, так? І попередні їхні тестування. Це що було? Знання законодавства, потім психологічний тест, загальні здібності і співбесіда. Чекайте, а ті люди, які вже працюють там 10 років, а ми не повинні оцінювати їхню попередню діяльність? Зокрема, подивитися, да? Ми можемо зробити кількісні, якісні критерії, які показують щодо суддів, да? Період розгляду справи, чи виставила вона в апеляції, чи виставила вона в касації і так далі. Тобто це можна розробити, застосувати, коли дійсно дати масштабну оцінку роботі людини, а, ну, вибачте, це треба бути вже, ну, дуже непрофесійною людиною для того, щоб не мати змогу там пройти знання законодавства, його там застосування, працюючи який же певний час, розумієте? Але попередню роботу не оцінюємо. Тому це теж якось, ну, не дуже насправді в'яжеться з таким адекватним нормальним підходом. Тому, ну, є хвороби перехідних суспільств. От НАБУ і САП – це хвороби перехідних суспільств і тими позитивними, можливо, зразками, які там були в Румунії, да, там, в інших відповідно, значить, країнах, з яких ми це брали. Хоча дійсно, якщо б нормально працювала ГПУ, прокуратура там, і всі інші там органи, і кожен суд має бути антикорупційним, а не лише один єдиний. Ну, тобто, як раніше, було і МВД, була прокуратура, судді, була СБУ, і, в принципі, ну, як ми зараз бачимо, цих силових відомств їх вистачало. Ну, якщо говорити відкрито, чесно, тобто ми нічого від того, що їх з'явилося ще більше, пересічні громадяни не побачили. Побачимось за мить. Бюджет, і знову ж таки,
Хвороба, яка у 90-х роках вбила близько 700 українців, знову повертається. Випадки захворювання на дифтерію зафіксовані вже на Закарпатті та в Києві. В Ужгороді зафіксовано спалах недуги, відомо про 15 хворих. Оголошено надзвичайну ситуацію локального характеру. Сьогодні в столиці підтверджено вже другий випадок дифтерії. При цьому в Україні недостатня кількість протидифтерійної сироватки. Тож лікарі закликають українців пройти вакцинацію. Аби захиститись від дифтерії, необхідно пройти 4-кратну вакцинацію Імунологи зауважують, одна доза вакцини від дифтерії нічого не дасть. Треба проходити хоча б 3-кратну вакцинацію, щоб забезпечити ефективний захист. Налагодити комунікацію з сімейними лікарями для того, щоб узгодити ці питання уникнення черг, щоб прийти в визначений час і пройти цю вакцинацію. Ну, тобто ми з вами бачимо, так, то, про що ми казали з самого початку нашої програми, бюджет до уряду дуже багато питань з приводу, що стосується бюджету і розподілення цих коштів. Ми зараз з вами зробили висновки, що насправді кількість силових відомств і їх фінансування ніяк не відіграє на долі кожного українця і на розслідуванні всіх корупційних схем. Але ж ми також бачимо, що якщо немає у нас достатнього фінансування охорони здоров'я, то зараз можливо спалах дифтерії навіть всієї країни. Дійсно, це є проблема. В принципі, за великим рахунком, можу зазначити, що це проблеми періодично у нас виникають. Дифтерії, ми пам'ятаємо, коли був. Я вибачаюсь, пане Олександре, у нас вже закінчився час. Тому я раджу усім українцям берегти себе та не нехтувати власним здоров'ям. Дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. У наступній годині чекайте Дмитра Васильця. До зустрічі.